Зараз з нами на прямому зв'язку Петро Котін, очільник державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Пане Петре, доброго ранку вам. Вітаю. Пане Петре, звичайно, нам хочеться дізнатися, що зараз відбувається довкола Запорізької АЕС, тому що рівень води в Каховському водосховищі падає. І стежимо пильно за усім, що відбувається довкола цієї теми, зокрема, Запорізька атомна електростанція. Поділіться останніми новинами з того, що можна знати глядачам. Дійсно, на Запорізькій атомній станції ситуація продовжує бути такою, якою вона була на вчора. На сьогодні рівень на ранок води в Каховському водосховищі становить 13,5 вже метрів, а нормальний рівень там був 16,5. Тобто більше 3 метрів вода вже ушла, але в наших стопах, які знаходяться на території Запорізької атомної станції, рівень залишається на рівні 16,6 метрів. Ну, так і повинно бути, тому що ці ставки, вони відокремлені від Каховського водосховища. Тобто вода на станції є, і зараз безпосередньо угрози станції в тому режимі, в якому вона зараз працює, немає. Вона не працює, скажімо так. Тобто 5 енергоблоків знаходяться в холодному стані, і один енергоблок гарячий. Я думаю, ми приймемо зараз рішення про переведення остаточного блоку також в холодний стан. Після цього він фактично не буде споживати цю воду, який, як я сказав, сьогодні достатньо на Запорізькій атомній станції ставку охолоджувачу. Також є у нас перелік заходів, які потрібно буде приймати терміново, якщо буде ситуація погіршуватися і такі цей рівень буду втрачатися саме вже в ставку охолоджуючої. Але такого неможливо бути, не повинно бути, якщо не буде якихось додаткових злочинних дій з боку рашистів, які, на жаль, зараз там контролюють ситуацію. Пане Петре, але ж ми розуміємо, що ці дії можуть бути абсолютно різними, зважаючи на те, що вони зробили на Каховській ГЕС. Давайте відверто, чи є два сценарії? Найгірший і найкращий? Якщо такі існують, то що може бути найгіршим? І що для нас буде більш-менш оптимальним сценарієм? Для нас, безумовно, оптимальний сценарій і найкращий сценарій, якомога швидше виживати цих загарбників Запорізької атомної станції, передати станцію під контроль законного оператора, «Енергоатом», нас, і тоді ми забезпечимо безпеку роботи, експлуатації цього цивільного об'єкта, який саме велика атомна станція фактично в Європі. І це також допоможе нам включити енергоблоки і навести там лад. Це, звичайно, оптимальний сценарій, і ми дуже сподіваємося, що він врешті-решт реалізується. Що стосується до найгіршого сценарію, це потрібно зрозуміти, що там дуже багато ядерного матеріалу, там палива в кожному енергоблокі, в кожному з 6 реакторів повністю заповнені, і також паливо знаходиться в приреакторних басейнах витримки, і також паливо відпрацьоване знаходиться в контейнерах просто неба, сховище відпрацьованого ядерного палива на території Запорізької атомної станції, 174 контейнери заповнених також ядерним матеріалом. От саме перебування на майданчику цього ядерного матеріалу, вона передбачає безліч поганих сценарій, якщо злочинці захочуть використовувати цей ядерний матеріал. Ось, пане Петре, в цьому моменті я хотів уточнити, в нас дивляться багато людей, глобально плани зрозумілі. Можливо, поділитись якимись маркерами щодо поліпшення або, ну, про всяк випадок, і погіршення ситуації. На які маркери нам всім треба звертати увагу? Дійсно, ми всі чекаємо на ці події, які фактично всі українці сподіваються і на наступ ЗСУ, і на повернення території під контроль України. Звичайно, якщо таке станеться, то атомна станція повернеться під наш контроль, і після цього ми наведемо там лад. Це основна подія, яка нас всіх і весь світ врятує від тих злочинних дій. Зараз от цей приклад, що вони підірвали саму Каховську ГЕС, він показує, що вони нічого не мають
мають ніяких застережників, запобіжників проти того, щоб робити от такі великі техногенні аварії. Дійсно, вони можуть зробити це на Запорізькій атомній станції. Безліч там способів є, як фактично нашкодити і пошкодити все те, що зараз фактично є на Запорізькій атомній станції. І це можуть бути дуже великі наслідки, погані. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи маємо ми технічну можливість охолоджувати станцію без тієї води, яка була на території підірваної ГЕС? Так, на сьогодні такого великого охолодження не потрібно. Тут питання в тому, що ми, якщо отримуємо контроль на Запорізькій атомній станції, не зможемо її включити. Це одна із причин, чому вона не буде працювати, тому що при працюючих енергоблоках потрібна вода на їх охолодження. А якщо вода буде охолоджувати ці енергоблоки, там збільшиться випаровування в цьому ставку, який зараз, і буде уходити рівень. І цей рівень потрібно буде підживлювати. А якщо немає Каховського водосховища, то його просто немає звідки підживлювати. Є там свої заходи, які можливі, в тому числі використовувати свердловини, питної води для того, щоб підживлювати цей ставок. Але це все аварійні заходи, нормальна робота енергоблоків, вона неможлива організувати при цьому. В тому режимі, як я вже сказав, коли блок зупинений, там не потрібно такого великого охолоджування, і рівнів тих, які зараз є, їх вистачить для того, щоб тривало працювати, саме, ну, тримати станцію в тому режимі безпечно. Якщо не буде додаткових дій з боку розчистів по погіршенню ситуації. Пане Петре, для розуміння ситуації, запустити Запорізьку атомну електростанцію можна без попереднього введення вже в дію Каховської ГЕС? Не обов'язково вводити в дію Каховський ГЕС, але потрібно джерело постачання додаткової води на станцію знайти. І це декілька джерел може бути. Звичайно, не вся вода з Каховської ГЕС буде злита. Там потрібно буде прикладати додаткові трубопроводи для того, щоб подавати цю воду, ставити додаткове насосне обладнання, таке все інше. Але це потім подивимося, як це реалізувати. Також питання в тому, що зараз деградація на станції, вона дуже велика. І ця деградація стосується всього, що всіх аспектів роботи станції. Це стосується і обладнання, і компонентів, і елементів, і структур станції. Також це стосується і персоналу, і стану лінії зв'язку з українською енергосистемою. Це все, всю цю деградацію потрібно буде, щоб її не було, і фактично поновити всю роботу всіх систем, елементів, компонентів і персоналу, і встановити лад на Запорізькій атомній станції, після цього її можливо буде включати. Пане Петре, є ще кілька питань щодо роботи станції з приводу персоналу. Там лишаються наші люди, які працювали до окупації і змушені там лишатися, тому що їх тримають в заручниках? Чи це виключно російські працівники? Так, дійсно, ситуація з персоналом дуже важка на Запорізькій атомній станції. Всього там працювало 11 тисяч людей до захоплення станції рашистами. Після цього близько 5 тисяч людей виїхало на територію України, але решта залишається в зоні енергодари, в зоні Запорізької атомної станції. З них до 3 тисяч людей написали контракти з Росенергоатомом, інші люди на сьогодні знаходиться або в місті, або продовжують працювати на станції. Це близько 3 тисяч осіб, 1200 з них мають можливість продовжувати працювати на станції, тому що рашистів просто ніяким їх замінити. Інші люди знаходяться вдома і продовжують отримувати заробітну платню від нас, тому що вони наші працівники, і вони їм просто заборонено попадати на станцію. Дозвольте ще повернутися на початок нашої розмови. Ви сказали, що переважна більшість цехів, території, станції, вони заміновані.
Скажіть, будь ласка, попередньо вже оцінювали масштаби, наскільки все серйозно, чи зможуть наші військові самостійно розмінувати станцію, щоб це пройшло без жодного вибуху, тому що ми розуміємо, що детонація, вона може призвести до катастрофічних наслідків. Так, дійсно, ми знаємо, що станція дуже важко замінована, і це стосується периметру станції, також під'їзних шляхів до станції. Факти в тому, що заміновано обладнання станції, у нас немає на сьогодні. Це можливо, але на це подивимося після того, коли зайдемо на станцію, фактично. І перші, безумовно, будуть сапери наші військові, які зроблять ДСНС, які зроблять це розмінування. Дуже важка робота, їх чекає, дуже тривала робота, їх чекає по розмінуванню станції. Після того ми будемо заходити і будемо вже оцінювати ущерб. У нас є шкоду, яка була нанесена всім системам станції. У нас є програми зараз розроблені, погоджені з нашим надзорним органом, як ми будемо це робити, і як ми поступово будемо поновлювати безпеку всіх систем обладнання для того, щоб блоки можливо було далі експлуатувати. Пане Петре, мабуть, останнє так питання. Прокоментуйте, будь ласка, заява МАГАТЕ прозвучала там з приводу, що води для охолодження відпрацьованого палива вистачить на кілька місяців. І що можна зробити за ось цей час? І найголовніше питання, чи є співпраця з МАГАТЕ у питаннях ЗАЕС? Так, дійсно, прибувають два експерти на Запорізькій атомній станції. МАГАТЕ, від них ми отримуємо інформацію, також що діється на станції. Що стосується води, я вам можу наведити аналіз безпеки, який оцінював ці режими роботи на станції. І при втраті води в Каховському водосховищі, дійсно, якщо блоки працюють, то без додаткових джерел живлення, підживлення, ставка охолоджувача, в такому режимі станція може працювати місяць-півтора. Після цього потрібно перевести блоки в холодний стан, і після цього вона дуже тривало може перебувати в стані. Там мова йде розраховано роки, вона може перебувати в такому стані без підживлюючої води. Але питання в тому, якщо оці ставки по якійсь причині будуть також здреновані, от тоді буде дуже велике питання по подальшому нестачі води і по охолодженню, проблеми з охолодженням палива, якого там дуже багато. Ми дуже хочемо і дуже сподіваємося, що цього не станеться, і все ж таки будемо говорити про той сценарій, який для нас більш-менш оптимальний, і найближчим часом ворог не підготує нам жодних сюрпризів, тому що нам достатньо вже тих сюрпризів, не дуже вони приємні. Пане Петре, в тебе є ще якісь питання? Ні, наче все. Дякуємо вам за те, що ви були з нами, за ваші пояснення, за ваші коментарі. Глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку був Петро Котін, це очільник державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Зокрема, говорили і про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Серед іншого, що сказав пан Котін, найголовніше, щоб ворог не вдався до підриву на цій станції, тому що наслідки можуть бути катастрофічними.